Лікарі Хмельницької станції екстреної медичної допомоги розповідають, що стрімке зростання цін на пальне не внесло в їхній графік роботи ніяких змін. Жодного виклику відмовленого не фіксується. І взагалі, згідно статистичним даним, кількість викликів у нас не зменшилась і не збільшилась. Порівняно з 2014 роком це одинакова кількість викликів. Це говорить про те, ще раз підкреслюю, що ми виїжджаємо на всі виклики, які потребують допомоги. Виклики розподіляються на екстрені та вкрай екстрені. У другому випадку виклик передається бригаді, яка негайно виїжджає за адресою. Підкреслюю, на сьогоднішній день говорити про якісь проблеми стосовно бензину пального ми не можемо, тому що ми працюємо і немає таких повідомлень, що є якісь проблеми стосовно цього. Додамо, останнім часом на Хмельниччині спостерігається така ситуація. Ціна на бензин та солярку на різних автозаправках не просто зростає, а підозріло зростає на одну і ту ж саму суму. Чи є у такій ситуації факт змови торгівців нафтопродуктами, зараз з'ясовує антимонопольний комітет. Ми проаналізуємо ситуацію, яка склалася. Якщо ці підстави були необ'єктивні підняття цін до одного рівня, тоді, звичайно, будуть вжиті заходи і притягнуті до відповідальності ці такі суб'єкти господарювання. Кирило Фільчаков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.